На сцені Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького репетиція вистави «Свято онлайн». Цей день настала лісу готова. Залишила ще година. Чекаю з нетерпінням. Цікаво. Я чогось не знаю. А що це за день такий? Чого ти всюди лізеш? За сценарієм, головна героїня, підліток Аліса, чи не увесь день проводить у віртуальну гру, яка призводить її до самогубства. Автор п'єси Марина Бортник-Голевата каже, у своєму творі аналізує причини створення таких груп у соціальних мережах. Я в своїй п'єсі намагалась проаналізувати причину, чому діти хочуть саме зв'язати своє життя з такими групами. І от Алісу, яку ми бачили, головна героїня, у неї, напевно, все ж таки йде частково це від мами, від спілкування з мамою, від того способу життя, в якому вони живуть. Далі ми у виставі побачимо розвиток подій, вже про саме інтернет-спілкування, про її друзів віртуальних, яких вона вважає справжніми. Я в п'єсі у виставі хотіла показати кордон між реальністю справжньою і віртуальною. Режисер-постановник Анатолій Пундик каже, головне у виставі було створення віртуальної реальності. Там ще окреме життя, там своя мережа, там всі вони. Зовсім інший спосіб існування актора в цій виставі. Вони ще так ніколи не грали, тому що це невеликий квадрат, 1,5 на 2. І в цьому квадраті треба зробити все, виконати всі ті задачі, які перед нами ставились. Дві проблеми. Створення віртуальної отієї реальності і зовсім інший спосіб існування акторів цій віртуальності. Виконавця ролі Аліси, актриса Наталя Дяченко, розповідає, її героїня – особистість неоднозначна. Та додає, їй складно передати життєву позицію підлітків. Віртуально складно спілкуватися, тому що люди там працюють з партнерами, а ми працюємо з екраном. Живих людей ти не бачиш, ти тільки можеш спілкуватися з предметом, в якому ти вже собі бачиш людей тільки по картинках. І такого цілісного бачення персонажів до кінця ми не маємо. Від складної життєвої ситуації Алісу рятує її друг, програміст, роль якого виконує Олександр Віт. Його персонаж бореться за життя дівчини, нагадуючи їй про реальність. Банально. Людина в віртуальному світі не хоче їсти. А в реальному вона хоче їсти, вона хоче спати. Врешті-решт, людина так само, це одні з таких безумовних рефлексів. Ось, і на ці саме такі, можна так сказати, больові точки, і, в принципі, і натискає персонаж мій. От таким методом поступово-поступово друг повертає її з того віртуального світу, в який її затягують, в реальний. Переглянути «Свято онлайн» автор п'єси Марина Бортник-Голевата рекомендує дітям з 12 років. Прем'єра вистави відбудеться 12 грудня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр.